Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску про такі події. Хмельниччина ярмаркова. В краї триває сезон осінніх ярмарків. 20 років в ефірі. Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія готується до відзначення дня народження. Про спорт. У Хмельницькому відбувся третій етап Кубку України з волейболу. Хмельниччина продовжує ярмаркувати. Вихідними сільгоспідприємства і виробництва продовольчих товарів Хмельниччини з'їхалися до обласного центру, аби продукт свій продемонструвати і ціною здивувати. На торзі в якості покупців побувала й наша знімальна група. Як торгувались, що купували, чим смакували, з ким спілкувались, а головне – скільки коштів вони витратили. Дивіться далі у сюжеті Юлії Астафурової. Що, Боже ти мій Господи, чого нема на тому ярмарку? Колеса, скло, дьоготь, тютюн, ремінь, цибуля, крамарі всякі. Так хоч би в кишені було рублів із 30, то й тоді б не закупив усього ярмарку. Таким український ярмарок побачив Микола Гоголь 200 років тому. Що змінилося відтоді? Ходімо дізнаємось. Стратегічними продуктами споживання на Україні в усі часи були сало і м'ясо. Асортимент цієї продукції на ярмарку вражає. Я нарахувала 24 точки, де його пропонували. Окрім традиційної свинини, яловичини та м'яса птиці, тут можна знайти ексклюзивну для нашого гастрономічного репертуару баранину. Ціна її 28 гривень за кілограм. Проте мені більше по душі наше рідне порося. До нього і прямуємо. Тим паче, що ціна на свинину від 35 до 45 гривень. Таких цін на хмельницьких ринках вже давно нема. Торгуватися будемо? Будемо, звичайно. Якщо добре м'ясо, чого ж не поторгуватися і сало? Давайте м'ясо 46 і сало, щоб придачу. Ну, звичайно. На сталі впустити трошки ціну? Звичайно, скину ціну. Буде так добре? Давайте 50. І сало якого вам дати? Таке зробити вам 25 кусочок, так? Отже, пів кіло сала і 1,5 кілограма м'яса обійшлися у 70 гривень. Проте, як говорить народна мудрість, дурний як сало без хліба. Йдемо по хліб. Така буханочка стоїть 6,50, це кілограм. Технологія, це тут кілограм? Да, тут кілограмова буханочка. Технологія виготовлення дуже складна, тому що тут немає зовсім дрожжів. І через це закваска виграє сама, наш хліб пахне. Ви підійшли до нього, наш хліб пахне старим хлібом. Да? Ви це відчуваєте. Свіженький і здоба дуже м'яка. Жінка, що їла, що дуже смачний. Ще здавна ярмарок був і, так би мовити, інформаційним центром. Саме тут дізнавалися про усі останні новини. Наша знімальна група не стала винятком. Отож, інформація з перших вуст. М'яса на сьогоднішній день на ярмарку достатньо, дуже багато. М'ясо, яке сьогодні по ціні 35-40 гривень. Крупи, сьогодні гречана крупа по 7,58 гривень. Цукор сьогодні по 6,87 гривень. Досягнення завдячуючи всім нашим людям і тим структурам, які нам допомагають. Щось собі плануєте прикупити до столу? Так, я думаю, що хочу купити і капусти на сьогоднішній день, бо дружина дала доручення, і цибулі треба купити. Ходімо, щось купимо? Так, може, на базарі 25-26. А тут, бачите, яка ціна, 17 короб, то в столов 10. Такої ціни на базарі немає, а тут вона є. Я вам дякую за продукцію, і хай вона у вас реалізовується і вирощується. Сьогодні висловлена продукція і щука, короб, товстолоб, карась, білий амур. Це високоякісна білкова продукція, яка вирощувалася в наших водоймах. Рибка так гарно била хвостами, що я не втрималась і купила. 2 кілограми товстолоба і кілограм коропа на ярмарку обійшлися у 37 гривень. Зараз бачимо, що гарна рибка. А ціни як вам подобаються? Ну, ціни нічого такі. Риба значно дешевша, ніж на базарі. Ярмарка вдалась. Задоволення від ярмаркування буде неповне, без спроби поторгуватися. Поки що, зізнаюся, це мені не вдавалося. Може, при купівлі ковбаси, до речі, теж стратегічно українського продукту, заощаджу купівчину. У нас немає ніякої накрутки і смачна ковбаска. Отже, підсумуємо. М'ясо, сало, хліб, риба, ковбаса коштували мені 133 гривень. І справді, за 200 років багато що змінилося. Зараз же і не зустрінеш на базарах того товару, що за часів Гоголя. Та й 30 карбованців маловато, аби здійснити усі гастрономічні мрії. Хоча дещо все ж залишилося незмінним. Українці в усі часи любили поторгуватися. І гарну традицію ярмаркувати вберегли. Юлія Стафурова, Дмитро Сорокін. Для «Подільської панорами». Смачно!
Підприємства Хмельниччини боргують своїм працівникам 18,5 мільйонів гривень заробітної плати. Це статистика на 1 листопада. За рік в області спромоглися ліквідувати трохи більше 9 мільйонів зарплатного боргу, але від того людям не легше, впевнені в облдержадміністрації. Особливо владу турбує, що у деяких містах зарплатний борг підприємства в цьому році наростили. В Нетішині на 120 тисяч гривень, в Хмельницькому на 118, Шепетівка збільшила суму боргу на 78, а Славутський район – на 22. У п'ятницю до совісті керівників підприємств-боржників вкотре намагалася достукатися обласна влада. Перший заступник губернатора Вадим Гаврішко слухав пояснення підприємців, які нарощують борги. Проведена робота вже в цьому році дала змогу повністю ліквідувати борги із заробітної плати на 89 підприємствах нашої області. Станом на 1 листопада цього року заборгованість складає 18,4 тисячі мільйона гривень, що на 1,3 мільйона гривень менше у порівнянні до відповідного періоду минулого року. Минулому році було 19,7 мільйонів гривень. В цілому по області відсутні борги із заробітної плати на економічно активних підприємствах 14 районів та одного міста обласного значення. По чотирьох районах сума борга не перевищує 7 тисяч гривень. Ми розпочинаємо цикл сюжетів, приурочених Дню працівників радіо, телебачення та зв'язку, який відзначатимемо 16 листопада. До слова, цьогорічного грудня нашій телерадіокомпанії виповнюється 20 років. У доробку творчо-технічного колективу – інформаційні випуски, тематичні програми, розважальні шоу, молодіжні та дитячі програми. В активі компанії – нагороди найвищого гатунку, які показують рівень професіоналізму. Поділля-центр активно і успішно представляє Хмельниччину на всеукраїнських і міжнародних телевізійних конкурсах та фестивалях. І кожного разу творча група повертається до рідної редакції не з порожніми руками. Нещодавно відбувся міжнародний фестиваль «Агросвіт-2011» і в активі «Поділля-центр» – друге місце. Про творчу роботу та заслужені нагороди наших колег дивіться у сюжеті Олексія Єленкова. Уже виникла закономірність. Поїхала творча група «Поділля-центр» на фестиваль чи конкурс, музей нагород каналу поповниться. Першу найвагомішу нагороду здобули в Ялті на міжнародному телекінофорумі. Хорошу традицію зберегли. Тепер уже не перерахувати усіх нагород та відзнак. Буквально ще перші роки становлення відбувалися в країні, тобто не було зовсім ніяких конкурсів. А потім, як тільки вони започаткувалися, особливо конкурси, якими опікується, які підтримує Держкомтелерадіо України. На сьогодні їх 4, раніше трошки було більше. Ось наша телерадіокомпанія обов'язково брала участь. І дійсно з превеликим задоволенням можемо констатувати факт, що завжди поверталися з нагородами. Мені здається, що це в першу чергу залежить від ентузіазму одної якоїсь певної особи, яка потім запалює біля себе всіх інших. Серед багатьох нагород телебачення найсвіжіша з 18-го міжнародного телевізійного фестивалю «Агросвіт-2011». Учасники представляли досягнення і проблеми в агропромисловому комплексі країни. Серед 50 учасників свою роботу представляв і журналіст ХОДТРК «Поділля-центр» Микола Матрен. Журі з самого початку при відкритті поклялось: ми будемо дуже ретельно дивитися і будемо дуже чесно оцінювати ці роботи. Микола Володимирович до конкурсу готувався ґрунтовно. Каже, на Хмельниччині є господарі, яких не гріх зробити героями свого матеріалу. Зібрав серйозних учасників і міжнародний «Агросвіт-2011». У головній номінації фестивалю «Господар землі» гран-прі та перше місце завоювали національні канали Латвії та Білорусії. Нагорода за друге місце уже красується в музеї нагород обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр». Участь в конкурсах що дає? Можливість ознайомитись з тими роботами, які представляються, і побачити, чи гірша, чи краща твоя робота. Це одне. Але основне, мені здається, що це пропаганда саме того, ради чого проводиться телефестиваль «Агросвіт». Пропагувати кращий досвід роботи господарів землі. Для творчих та амбітних працівників «Поділля-центр» це далеко не перший і зовсім не останній телевізійний конкурс, а значить не остання нагорода. Олексій Єленков, Дмитро Сорокін, «Подільська панорама». Ви дивитеся головний інформаційний випуск області. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Щастя, яке приносить лелека. У Хмельницькому перинатальному центрі народилася Тріня. Про спорт.
У Хмельницькому відбувся третій етап Кубку України з волейболу. 14 листопада світ відзначив День боротьби з діабетом. Цього дня, 120 років тому, народився канадський лікар Бантінг, один з відкривачів інсуліну. Без цих ліків неможливе життя мільйонів людей. Про несолодке життя з цукровим діабетом. Далі. Ендокринологічне відділення обласної лікарні. Вільні місця тут бувають рідко. З кожним роком хворих на цукровий діабет в світі, Україні та області, зокрема, більшає. Допустимо, в 86-му році я піднімала журнали, то у нас було десь 14-15 тисяч хворих на цукровий діабет. А зараз, 2011-й, в нас вже більше 40 тисяч. З них більше 6 тисяч інсулінозалежні. Ним держава забезпечує хворих безкоштовно. Лікарів непокоїть інше. Останніми роками діабет молодшає. Юлія Іжевська з важкою хворобою живе з 11 років. Дуже тяжело на перших роках болезні, коли ти ще не можеш зрозуміти, не можеш до кінця зрозуміти того, що просто цього не можна. І реально без цього можна прожити. Можна прожити без тортів, без пирожних, без любимих конфет. Лучше з'їсти якусь яблочко, якийсь фрукт. Однозначної відповіді на питання, чому підшлункова залоза не здатна секретувати необхідну кількість інсуліну, лікарі не можуть дати й нині. Достеменно одне – діабетом не можна заразитися. Серед факторів ризику – малорухливий спосіб життя, надлишкова вага, підвищений артеріальний тиск. Ну і ряд інших груп. Це повинні звертатися до лікарів, а взагалі – я призиваю все населення хоча б два рази в рік визначати цукор крові. І краще цукор крові визначати через 2 години після їжі. Норма його до 5,5, 3,5, 5,5 мілімоль на літр. Якщо ці показники якісь не такі, тоді йти на прийом до лікаря і вже більш поглиблено визначати рівень цукру. Рання діагностика допоможе уникнути ускладнень, які прогресують під час діабету. За 9 років страшного діагнозу Дмитро Мельник відчув це на власному здоров'ї. А впливає і на очі, і на ноги болять, сосуди. От в мене в даний час захворювання йде, ноги захворювання. Я не можу ходити. Ну, ходжу, але важко. Ну, буває, ну, де воно, каже, де чувствує слабинку ця хвороба, вона туди і вилазить. Ради профілактики лікарі радять правильно харчуватись, надто людям з надмірною вагою, відмовитись від поганих звичок. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама. Страшної епідемії грипу в Україні не буде. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, перша хвиля грипу очікується вже наприкінці листопада, початку грудня. Поки що, за словами міністра відомства Олександра Аніщенка, можна спостерігати сезонне зростання захворюваності, спричинене вірусними інфекціями. Проте вже незабаром в Україні активізуються 3 штами грипу. Втім, вже знайомих українцям, а значить, не дуже небезпечних для тих, хто ними вже перехворів роками раніше. І до іншого. Нас 45 мільйонів. За офіційною інформацією Управління статистики, за останній період демографічна ситуація в Україні суттєво погіршилася. Хмельницька область, умовно кажучи, за 5 останніх років не дорахувалася 2 своїх районів. Разом з тим, народжувати тепер стали більше. Наша розповідь про сім'ю з Кам'янець-Подільського району, який після 4 років сподівань доля подарувала потрійне щастя. Шанси на народження трійні становлять менше 1 до 8 тисяч, кажуть фахівці. У нашій області цього року таке диво медики спостерігають уже вдруге. Трійні рождаються достатньо не часто. Скажімо, за прошлий рік не родилась ні одна трійня у нас в області, а в цьому році це вже другий випадок рождення трійні. Перша трійня у нас родилася, це був Полонський район, в грудні місяці 3 мальчика. І от зараз родилась тройня, 2 мальчика і 1 дівчинка. Це було кесарево сечення. Состояние здоров'я дітей не викликає якихось опасень великих, але з ними зараз займаються дитячі доктори-неонатологи. Ми впевнені в тому, що ці діти йдуть додому і будуть щасливо далі рости разом зі своєю сім'єю. Поки що за малечею доглядають лікарі та систематично приносять мамі. Сама ж годувати своїх діток Оксана розпочне уже незабаром. Дітки всі здорові,
будуть переведені на грудне вигодовування і з часом виписані додому. Першим народився хлопчик вагою 2 кілограми 450 грам. За ним через хвилину дівчинка вагою 2 кілограми 250 грам. Третім ще через хвилину народився найменший продовжувач роду Семенюків вагою 2 кілограми 205 грам. Найстаршого, так як родився на Дмитра, назвали Дмитриком. Для доні та другого синочка нині щаслива тепер уже багатодітна родина підбирає імена. Сама молода мама ще не може оговтатися від приємного шоку, однак на обличчі ні сліду втоми, лише щаслива усмішка. Правда, ще була в шокі трохи, от, але потім змирилася з думкою і виношувала своїх лялечок. Вже коли на УЗІ показали точно, що буде 2 хлопчика і дівчинка, ми всі були дуже раді. Так як дітки були довгоочікувані, то радості було, навіть не можу вам описати. Молоді батьки нині радіють та покладаються на рідних, чия допомога їм буде особливо необхідна. Адже з маленькими дітьми Ігор повезе Оксану у батьківський будинок, де 2 кімнатки та немає газу. Однак цим щасливі батьки поки що не переймаються. Головне, що є за ким доглядати і усі дітки здорові. Живемо з свекрухою і, як би сказати, жилплощі трохи мала для зразу 3 діток. Ну, є 2 кімнати, але так як в селі ще нема газу, води теж нема на подвір'ї, так що трошки буде, може, важко, от, але якось будемо справлятися. Народження бажаних дітей – це завжди щастя. Цього року на Хмельниччині з'явилося на світ близько 12 тисяч малюків. Хочеться вірити, що усі вони будуть мати гарну долю. Анна Бендюк, Дмитро Сорокін для Подільської панорами. Про спортивні досягнення подолян дивіться далі, одразу після прогнозу синоптиків. П'ятнадцятого листопада на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень невеликі опади. Вночі та вранці слабка ожеледь, туман. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі плюс 1, мінус 4. Вдень до 5 градусів тепла. У Хмельницькому вночі від 1 до 2 градусів морозу. Вдень до 2 градусів тепла. 16 листопада очікується невеликий мокрий сніг. У наступні 3 доби без істотних опадів. Температура повітря знизиться на 2-3. Градуси. Чотири команди змагалися у 3-му етапі Кубку України у Хмельницькому. «Новатор», чернігівський буревісник, школа вищої спортивної майстерності, волейбольний спортивний клуб «Юридична академія Харкова» та ще один харківський клуб «Локоекспрес». Кожна з команд має свій почерк, свою тактику і манери її виконання, бо всі вони не перший рік в елітних колах українського волейболу і керують ними досвідчені та амбітні тренери. Чиї амбіції і чия майстерність перемогли? Дивіться далі. День перший. Буревісник Чернігова 3-0 перемагає юридичну академію Харкова. «Локоекспрес» у протистоянні з «Новатором» поступився хоч і не одразу 3-1. День другий. Харківський «Локоекспрес» безапеляційно не залишає надії на перемогу гравцям буревісника 3-0. Зустріч «Новатора» з майбутніми служителями Феміди була неоднозначною і важкою. Але хмельничани зрештою взяли верх 3-2. Третій, останній день 3-го етапу Кубку. На майданчику 2 харківських клуби. Перемога за «Локоекспресом» 3-1. І кінцева зустріч поміж «Новатором» та «Буревісником». Перемога за підопічними тренерів Михайла Туркули та Юрія Кравцова 3-0. Хоча вже в цій зустрічі наші волейболісти могли розслабитися. Попередні перемоги дозволяли їм таку розкіш. Однак і тут «Новаторці» свій іміж утримували і здобули ще одну перемогу 3-0. Після 3 етапів турнірну таблицю змагань нашої підгрупи очолює «Новатор», в якого 8 очок. На 2-му місці «Локоекспрес» Харкова із 6 очками. Третє і четверте місця посідають чернігівський «Буревісник» нього 3 очки і харківська «Юракадемія». У цієї команди лише 1 очко. Усе це означає, що наш волейбольний клуб за довгі роки вперше став фіналістом Кубку України. Змагань, які хмельницька команда навіть взагалі пропускала в певні періоди, найважчі в фінансовому плані. Але цього року «Новатор» та «Локоекспрес» 25 грудня боротимуться за головну нагороду разом із харківським «Локомотивом» та Красноперекопською «Кримсодою». А після 2 поразок і нічиєї дебютант першої ліги чемпіонату України з футзалу, хмельницький клуб «Спортлідер Плюс» нарешті потішив уболівальників перемогою. Свої 3 очки підопічні Івана Стасюка заробили в зустрічі з ковальським «Буран-Негабаритом».
Ковальський клуб подолав шлях до Хмельницької, щоб зазнати поразки. Єдиний з боку гостей гол Анатолій Ворона забив уже після рахунку 1-0 відкритого хмельничанами. А гравцям хмельницького спортлідера четвертий тур чемпіонату України приніс масу можливостей і першу в сезоні перемогу. І досить переконливо, завдяки спільним стараннями цієї команди, в ворота ковальських буранонегабаритів влетіло 4 м'ячі. Тричі довершував колективну гру товаришів Віталія Таманюк на 4-й, 12-й та 36-й хвилинах. І наші футзалісти заслужили цього разу схвальних оплесків вболівальників, яких, до речі, було стільки, скільки могло поміститися обіч ігрового майданчику Хмельницького національного університету. А фехтувальник шпажист Андрій Міхалець, вихованець Хмельницької спортивної школи «Динамо», де його наставником був Георгій Шевченко, зарахований до складу юнацької збірної команди України. Це стало можливим після кількох вдалих виступів спортсмена на змаганнях. Останній успішний результат фехтувальника – срібна медаль 11-го міжнародного турніру у Києві пам'яті заслуженого тренера СРСР та України Семена Кольчинського. Зараз студент столичного вищого училища фізичної культури і спорту, наставником якого є Павло Яковенко, у новій для себе іпостасі збірника готується до ряду міжнародних змагань з фехтування на шпагах. Спочатку в Москві, а далі Італії та Словенії. І це була остання інформація в нашому випуску. Ми прощаємося з вами. До побачення.